Ну і втрачають зараз контроль над шайбою. Гості отримують контратаку. Який епізод? І шайба в воротах 2-0. Ось так. Хто б міг подумати? Олійник відзначається під час цієї контратаки. Просто шаленіють в нас зараз трибуни. Микита Олійник, що ж йому вдалося? Він нібито загіпнотизував тут суперників, які на рівному місці ось так почали необережно перепасовуватися один між одним. Перехоплення від 98-го номера «Динамо». Бачимо ми на повторі цю атаку. Його вихід віч-навіч і такий напівболіт, кидок з незручного.